Велостоянки для рідного міста. Коломиянин Олександр Дем'янчук став одним із переможців конкурсу «Сильна громада». Згідно із його проектом, у місті ще до зими встановлять як мінімум 2 стоянки для велосипедистів із накриттям, що захищатиме двоколісний транспорт від дощу та снігу. Із автором ідеї познайомилася Віталія Васильчук. У дитинстві він їздив на велосипеді ледь не щодня, згодом пересів на автомобіль, а тепер знову осідлав двоколісного. Олександр Дем'янчук розповідає, на велосипеді відвозить дітей до школи, їздить у справах. Перевага такого транспорту – економія коштів, рухливий спосіб життя і час. Кожного дня, коли діток завожу там в школу і в садок, бачу, що велика кількість батьків також користуються велосипедом. Це досить зручно. У програмі «Сильна громада» взяли участь більше 60 проєктів від різних громадських організацій та ініціативних груп Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської областей. Протягом вересня експертна рада визначила 3 переможців програми. Серед них – проєкт встановлення велопарковок у Коломиї, що передбачає розвиток велоруху у нашому місті. Відправив їм, потім отримав від них зворотню відповідь, там трошки підкоректував якісь питання і виявив, що я перший подав таку цю заявку в перший же день, коли відкрилася ця програма. На реалізацію проекту із велопарковками Олександр виграв 10 тисяч гривень. 20% від суми він пожертвує сам. Каже, це не тільки одна із умов, але й його власна ініціатива. Адже велосипедист хоче, аби наше місто було більш європейським. 2 тижні тому був у Львові на всеукраїнському велофорумі. І дуже цікавий захід був, поспілкувався з багатьма людьми з усієї України, які займаються розвитком, в принципі, там велоінфраструктури, з Європи були люди. І в мене дещо змінилося бачення, скажімо, реалізації цього проекту. Обміркувавши всі деталі, Олександр із власного досвіду вирішив, велопарковки треба встановлювати поблизу автостанції та залізничного вокзалу. Якщо раніше вони мали бути звичайними, то зараз автор проекту планує зробити велобокси, які захищатимуть двоколісний транспорт від снігу та дощу. Я не знайшов постачальника, там, вибирав декілька, у них це називається «Кокон». Воно виглядає як будка, яка закривається. Просто закривається, відкривається. Таких боксів буде 2. Якщо вистачить коштів, встановлять і 3-й у центрі міста. Олександр планує реалізувати свій проект ще до зими. Каже, із матеріалом під конструкцію пообіцяли допомогти у міській раді. Хлопець натомість уже всерйоз замислився над реалізацією нового проекту. В перспективі дуже мені сподобалась ідея, от я на велофорумі там з Гданська були представники, з Риги. У них зараз діють такі соціальні безкоштовні велопрокати. Задоволені тим, що матимуть де припаркувати свій транспорт і коломийські велосипедисти. Кладеш, замочок защіпаєш, а якби була парковка, було б краще. Віталія Васильчук, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК.